У Нью-Йорку в Українському інституті Америки відкрили виставку унікальних картин Романа Сущенка. Зараз українського журналіста отримують як політв'язня в російській колонії. Малює Роман за допомогою підручних засобів: кулькової ручки, лушпиння цибулі, бурякового соку, чаю, мийного засобу та кетчупу. Влаштували виставку в Український інститут Америки і організація Разом за Україну. Нагадаю, кореспондента Українформу у Франції Романа Сущенка затримали 2016 року в Москві, нібито за шпигунство. 2018-го його засудили до 12 років колонії суворого режиму. Він уже майже 970 днів відбуває покарання в Кіровській області Росії. Незаконний вирок Сущенкові згадується у позові України проти Росії до Європейського суду з прав людини.